Нарешті дорахували. Одеський тервиборчком оголосив остаточні результати виборів до міської ради. На першому місці – партія Труханова, але більшості вона не отримує. Місця в сесійній залі розподілять так. «Довіря ділам» – 20, «ОПЗЖ» – 18, «По 10», в «Європейської солідарності» та «Слуг народу». Ще 6 крісел займуть представники партії «Шарія». Інші політсили не подолали 5-відсотковий бар'єр, тож не мають мандатів. Опозиційна платформа «За життя» – 46 406 голосів виборців. Це 23,66% загальної кількості голосів. «Європейська солідарність» – 23 274 голосів виборців. Це 11,87% відсотків від загальної кількості голосів виборців. «Довіряй ділам» – 51 367 голосів виборців, що становить 26,19%. Мы провели 10 мандатов, получили 10 мандатов, столько же, сколько партия «Слуга народа». Отличный результат. В начале кампании соцопросы давали нам 3%. В итоге мы получили около 12%. Ну, я как кандидат в мэры тоже набрал около 12%. Это, я считаю, отличный результат для первого раза. До того ж, Тервиборчком оголосив дату другого туру. Він відбудеться 15 листопада. За мерське крісло боротимуться чинний міський голова Геннадій Труханов та кандидат від ОПЗЖ Микола Скорик. Зазначу офіційно, результати перегонів міська ТВК ще не оголосила. Та відомо, що Труханов набрав 38% голосів, Скорик – 19%. Третю сходинку посів кандидат від ЄС Петро Обухов з результатом в 11%.